Дія четверта. Ява перша Клеант Тартюф. Клеант. Про це вже всі кричать. І вірте, що ті вісті для честі вашої не принесуть користі. Я вас добродію до речі, тут зустрів. І щиро вам скажу про це є пару слів. Я не силкуюся збагнуть цю річ до краю. В найгіршім разі так я все це уявляю Не винні ви цілком, а винний сам Даміс, і скаргу ту на вас неправедно заніс. По християнському було б забуть образу, І помсту всяку геть з душі прогнати зразу. Невже ви схочете за сварку вашу з ним? Щоб вигнано його, щоб кинув він свій дім. Я ще таки скажу і в тім брехні не буде. Вже ремствують на вас тепер за це всі люди. Послухайте ж мене, всім спокій поверніть, і справи вашої нагірше не ведіть. На Божу волю весь великий гнів отдайте, і батька з сином знов до згоди приєднайте. Та. Ох, і моя душа до згоди теж вола, я не держу на нього й крихти зла, я вибачив йому, я вже не нарікаю, йому б я сам служив так щиро, як здолаю, та Божий інтерес на те не призволя. Якщо він буде тут, я вийду звідсіля. А якщо я тепер по тій страшній зневазі, до згоди з ним прийду, то страчу на повазі, тоді вже Бог зна що, про мене, здасться всім, що я з політики вдаю себе плохим, та й скажуть, що себе я винним почуваю, незлобністю ж душі свій острах покриваю, і що на те його карати не схотів, щоб міг забути він на мене правий гнів. Клеант Виправдуєтесь ви барвистими словами і відбутись хочете непевними думками. Але втручатись вам чи слід до Божих справ? Хіба злочинця Бог і сам би не скарав? Зоставте ж Богові за гріх людей карати, а нам наказує він тільки їх прощати? Не думайте ж і про те, що скаже цілий світ. Якщо ви дбаєте про Божий заповіт. Як, через те, що хтось якось подумать може, ви будете з людьми поводитись не гоже? Ні, ні, робімо так, як небо нам велить, а інший клопіт нас нехай не туманить. Тартюф. Я вам уже сказав, що гніву я не маю, і Божу заповідь я тим задовольняю. Але ж закону бог того не положив, щоб я з неважником моїм укупі жив. Клеант. А чи велить вам Бог схилитися до того, що батькові його прийшло не знати що? Жадати, щоб усе добро він вам віддав, якого, брати, ви не мали жодних прав? Тартюф. Хто знатиме мене? Вгадай мій замір чистий, не скаже, що я дбав для власної користі. Що всі мені скарби, який мені в них зиск? Ні, не приваблює мене фальшивий блиск. Коли ж я й згодився, те все добро прийняти, що пан Оргон мені ласкавий був отдати, то це я через те зробив, що мав я страх. Щоб не погинуло воно в лихих руках, щоб не дісталося воно комусь такому, хто прогайнує все, не на користь нікому, а я ж узяв його для однії мети, щоб небо вславити та ближнім помогти. Клеант, ваш делікатний страх, Облиште ви ласкаво, щоб той не плакався. Хто мав на спадок право, ні, хай бере своє, та й сам відповіда. а клопотатися про те вам не впада, та краще б він усе добро те марно стратив, ніж за шахрайство б вас хто небудь винуватив. Аж дивно бачити, як хто без сорома великі дари охоче так прийма, правдива, щирість теж. Закони мусить мати. Хто вчить наслідників законних обдирати? Коли ж ви маєте такі думки, що там, де житиме Даміс, не можна жити вам, то краще б вам було тихесенько, самому, почесно геть піти з Оргонового дому, ніж дожидатися таких нечутних справ, що сина рідного з оселі він прогнав. Було б Повинністю порядної людини, добродію. Тартюф. Уже півчвертої години. Добродію я звик молитися в цей час, то ви вже вибачте, що я покину вас. Виходить. Клеант. Ах. Я друга Ельміра Мар'яна, Клеант Доріна, Ріна. до Клеанта. Пане, згляньтеся, обстаньте й ви за нею, якби ви знали, як стражда вона душею, той шлюб, що батько їй сьогодні назначив, їй душу рве весь день і серце їй розбив. Пан зараз буде тут, зберімо ж наші сили. То, може, псиломіць чи хитрощі ми збили. Нещасний замір той, що всіх турбує нас. Ява третя Оргон Ельміра Мар'яна Клеант Доріна. Оргон. Я радий, що знайшов усіх тут разом вас до Мар'яни. Ну, дочко, цей контракт вас має звеселити. Та ви вже знаєте, що може він містити. Мар'яна. Падає навколішки перед орогоном. Для Бога, таточку, що зна мої жалі, якщо зворушить вас щонебудь на землі, і права, забудьте в цю годину, скорятись вам, свою не силуйте дитину, не змушуйте, щоб я на вирок ваш такий до суду Божого несла свій плач тяжкий. І це життя моє, що через вас я маю, нещасним не робіть, не нівечте до краю, коли вже я свої надії загублю, щоб з тим з'єднатися, кого я так люблю, то хоч одну мені ви ласку ще зробіте, і світу з нелюбом благаю, не в'яжіте, о, не гнітіть мене вагою прав своїх, щоб я не вдіяла якийсь великий гріх! Рогон, почуває жаль не треба м'якшати, як легкодухі люди, Мар'яна. Любіть же ви його, мені байдуже буде. Кохайте, дайте все йому добро своє, як мало ще того, додайте все моє. Я згоджуся на те, я все віддам без болю та серденька мого, не дайте ви в неволю. І краще в монастир дозвольте йти мені, нехай дотліють там мої останні дні. Оргон, оце ж ті донечки, вже зараз і в черниці, як батько з голови їм вибива дурниці. Але чим більше він не любий вам, то тим ще більш достойною з'явіться перед ним. Убийте ж любом цим до любощі охоту. І голову мою позбавте від клопоту. Доріна, а тож, Оргон, примовчуйте, ще не прийшов ваш день, що я вас більш не чув. Мовчіть, ані то лень. Клеант, якщо пораду ви не приймете вразливо. Оргон. Поради ваші всі пригарні на диво. Вони розсудливі, я дуже їх люблю, але приймати їх, пробачте, не волю. Ельміра до Оргона. Дивившися на вас, не тямлю, що до чого. Не розумію я засліплення такого. Гаразд же ви йому себе запродали, коли й сьогодні ще нам віри не няли. Оргон, простіть. Я вірю в те, що бачать власні очі. Я знаю, боронить Даміса ви охочі, і ви боялися, щоб він не показав, як гидко скривдіти сердешного бажав. Нарешті ви були збентежені так мало, що вам, повірити, ніяк не випадало. Ельміра, хіба ж як хто сказав, що вас посмів кохать? Повинна наша честь притьмом на гвалт кричать, чи бути іншої відповіді не може, як гнівом блискати, як лаятись, не гоже. А я такі слова приймаю просто в жарт чинити ж вибухи, по моєму, не варт, чесноту я люблю та лагідну, без крику, я не волю собі недоторканність дику. Що в зуби й пазурі невинність прибира, і за найменшу річ вам очі видира. Хай не карає бог чеснотою такою. Я буду вірною, не бувши сатаною. І слово простеє, але непривітне, зальотника не згірш від мене прожене. Оргон. Я тямлю все, мене не збити з пантелику. Ельміра. Дивуюсь на таку невіру превелику. Але якщо самі побачите ви те, про що ми кажемо, чи віри поймете? Оргон. Побачу? Ельміра так. Оргон. Оуа. Ельміра. А що, як я здолаю розкрити очі вам тим способом, що маю? Оргон. Плетіть. Ельміра. Ну, й, чоловік, одно мені скажіть. Коли не хочете, то віри нам не йміть. А уявіть собі, що це могло б тут бути, що ви могли б те все побачити й почути. То що сказали б ви про любого свого? Оргон. Сказав би, не сказав нічого б і того. Не може бути. Ельміра, вже вас досить ошукали. Доволі й ви мені брехнею дорікали, так отже, залюбки в цій хаті в цей же час поставлю свідка я. Нікого ж, тільки вас. Оргон, гаразд, побачу ж я, піймавши вас на слові. Чи ви обіцянку свою справдить готові? Ельміра до Доріни. Скажіть, щоб він прийшов? Доріна до Ельміри. Розумний він глядіть. То, може, й у сільце так сплоха не влетить. Ельміра до Доріни. Найлегше дурить нас людина, що нам мила, до того ж і пиха його затуманила. Пришліть його до Клеанта і Мар'яни, а ви вам вийти слід обом. Ява четверта. Ельміра, Оргон. Ельміра. Поставмо так цей стіл і скрийтесь під столом. Оргон. Навіщо? Ельміра. Вам тепер сховатися конечно. Оргон, чого ж під стіл? Ельміра, то що? Примощуйтесь безпечно. У мене в голові є думка, в тую ж мить ви зрозумієте. Ну, лізьте ж, та сидіть тихенько так, щоб вас не чули і не зріли. Оргон, вам потурати більш уже немає й сили. Та ну. Побачимо, який із вас митець. Ельміра оргонові, що вже під столом. Переконайтесь у всьому під кінець. Ви свідком будете дивачної розмови, та не турбуйтеся і не бентежте крові, не гнівайтесь на те, що я йому скажу. Через розмову ту я правду покажу. Коли на те пішло. Я взяти мушу маску і до облесника показувати ласку. Одвагу, виявить, спромогу дам йому. Стидку його любов, я нібито прийму, але я ради вас, та щоб його скарати, прихильність прибрану бажаю показати. Тому скінчу я враз, як здасться вам, що вас я добре впевнила і що скінчити час. На вас лежатиме жагу його спинити, як знайдете, що більш не можна попустити, що досить бачили, щоб істини дійти, і що дружину вам пора оберегти. Та власний інтерес ховати в вашій мочі вже йде, так ви ж йому не кидайтесь на очі. Лява п'ята Тартюф. Ельміра оргон під столом. Тартюф, мені сказали там, ви кликали мене? Ельміра, я маю дещо вам відкрити потайне. Замкніть же двері перш, ніж стану, я казати, та гляньте, чи ніхто не може нас піймати. Тартюф замикає двері. І вертається. Такого лишенька не треба нам зовсім, яке нам трапилось недовго перед цим. Тоді ми вскочили були по саму шию, боялась я за вас, так що й сказать не вмію. Ви бачили, що я старалася в той час Даміса втишити, щоб він мовчав про нас, хоча. Пригнічена турботою моєю, не догадалась я все те назвать брехнею. Та Бог не дав, щоб те скінчилось чимсь лихим і забезпечені ми більш, ніж перед тим. Прогнала хмари всі міцна, до вас, шанова. Мій чоловік на вас не гляне вже лоба. він, спліток сміючись, такий нам дав наказ. Щоб ми зіходились до пари раз у раз. Тому я не боюсь, що матиму нагану за те, що з вами вдвох тут розмовляти стану. Хоч, може, серце це занадто поспіша, та знаєте, що й моя горить до вас душа. Тартюф, цієї мови я не здужаю збагнути, а Доводилось од вас не теє чути. Ельміра. Якщо відмова та вас досі обража, жіноче серденько, вам річ зовсім чужа, і ви не знаєте, що має розумітись, коли ми почнемо так легко боронитись. Хоч ми й закохані, та почуття в той час. І соромливістю змагаються ще в нас. Яке б не мали ми правдиве кохання, ми все стидаємось одвертого визнання. І ми Хоч видно по очах, що наше серденько, у вас уже в руках, що тільки гонор нам шорсткі слова диктує, і що відмова та вам любощі віщує. Це дуже сміливе, що тут я визнаю, і соромливість тим я скривдила свою, але вже сталося, що я вам це сказала. Скажіть, хіба ж я Даміса зупиняла? Хіба б я залюбки? Згадайте це ще знов, так довго слухала розмову про любов. Невже в речах таких була б така прихильна, якби від співчуття сама була я вільна. А чуючи про вас, що шлюб ви берете, я відмовляла вас, не згодилась на те, що ж мало значити таке моє вмовляння? Що мала я до вас прихильні почування, що володіть сама бажала серцем цим. Що не хотіла ним ділитися ні з ким. Тартюф добродійко, Слова слова без безкраю мило почути з любих уст, що серце полюбило, повірте, що мені солодкий мед цих слів, блаженства почуття по всій душі розлив, подобатися вам то всі мої бажання. Задовольняти вас найвище раювання, але прошу, нехай не в гнів то буде вам, що трохи не дойму я віри цим словам. Я можу думати, що це слова лукаві, аби пошкодити мені в весільній справі. Я пані навпростець по щирості скажу, що до цих слів тоді довіру покажу. Як ласки вашої, якої так жадаю не тільки на словах, а в дійсності дізнаю, і віру защеплю в душі своїй навік, що з ласки вашої я щасний чоловік. Ельміра, навмисне кашлянувши. Еге. Які бо ви швидкі та нетерплячі. Так хутко стратите всі почуття гарячі, я тут найкраще вам освідчення чиню. Я так стараюся, а вас не вдовольню, чи тільки вас тоді я впевнити здолаю, як із прихильністю дійду вже аж до краю. Тартюф, чим менше гідний хто, тим менше щастя жде, і на самі слова. Надій не покладе, щасливі долинці ми віри не діймаєм, аж поки в дійсності щедрот її зазнаєм. А я прихильності не заробив нічим, то як же вірити мені ознакам цим? Ні, я не впевнюся на мову ні на яку, аж поки справжню ви дасте мені ознаку. Ельміра. Який гарячий пал, що й перешкод не зна, як душу він мені збентежує до дна, як пута він кладе на серденько жіноче, і як потужно він бере з собі, що хоче, Чий способу нема боротись проти вас, і ви вже не дасте спочинку хоч на час? Але чи можна ж так суворо намагатись? І разом усього так палко допевнятись, надуживаючи прихильні почуття тієї, що вже з сил збулась до бороття. Тартюф, коли ж приймаєте любов мою гарячу, то чом повнішого я доказу не бачу? Ельміра, та як же зважусь я на те, о божий страх, а небо що у вас щоденно на устах? Тартюф, коли це страх, що нам не буде з неба згоди, я легко збавлю вас такої перешкоди, хай серця вашого не здержує вона. Ельміра, але небесний суд, то кажуть, річ страшна. Тартюф, я ці страхи смішні, відразу вам розвію, вагання. Зняти всі я дуже добре вмію. Так, небо деяких не дозволяє втіх, Порозумітися ж з ним можна в справах цих, така наука є, щоб, як потреба, каже вільніше попускать сумління, що нас в'яже, і вчинкам нашим злим оправдання знайти, якщо ми робим їх для чистої мети. Ви потім навчитесь, як слід ції науки, а поки що себе мені віддайте в руки. Без ляку вдовольніть, огонь, бажань моїх, а винний буду я. і Візьму на себе гріх. Ельміра кашляє дужче. Ви кашель маєте, Ельміра, ястрадниця, та й годі. А чи не стане вам пастилька ця в пригоді? Ельміра. Це кашель навісний. Тепер уже, мабуть, ніякі пастильки його не проженуть. Тартюв, це неприємна річ. Ельміра. Така що й не сказати. Тартюф, нарешті легко вам вагання геть прогнати. Тут ваша таїна сховається навік. Лихе ж не зло само, а розголос і крик, скандал перед людьми вражає справді віру, але не є гріхом грішити потаймиру. Ельміра кашлює дужче і стукає об стіл. Я бачу, що мені скоритись час прийшов, І все віддати вам, що віддає любов, що меншим коштом я не смію сподіватись задовольнити вас і з вами сквитуватись. Це сумно вдіяти, по правді вам скажу. Я зовсім нехотя переступлю межу, але коли вже так ведуть мене до того, як віри все не ймуть, не слухають нічого, коли упевнитись бажають виразніш, то вже послухаєш людей і вдовольниш, коли в цім послуху. Образа буде Богу, зле буде з тим, хто звів мене на цю дорогу. І, певно, що не я вину собі візьму. Тертюв. Так, пані, я прийму. А про вину саму, Ельміра, прошу вас, відчиніть та визирніть із хати. Чи чоловіка там де небудь не видати? Тартюф. І що вам за печаль журитися за ним, ми можем сим панком крутити, як дурним. Стаємних сих розмов, радіє він без міри. Коли ж побачить, що, то все ж не пійме віри. Ельміра, дарма, ви все ж таки прошу я вас, підіть та за дверима скрізь гарненько позирніть. Ява шоста. Оргон Ельміра. Оргон вилазячи з під стола. А це скажу, чи хто видав таку личину? Я ж не тямлюся. Я з гніву тут загину. Ельміра. А ви вже й вилізли. Так що це? Жарт для вас? І ще ховайтеся, бо зовсім ще не час. Чекайте до кінця, щоб знати в очевидьки, а не звіряйтеся на всякі прості сплітки. Оргон, чи пекло бачило тварину більш гидку? Ельміра, о Боже. Нащо ж так судити на швидку? Ні, дайте впевнить вас, та вже тоді і гнівіться. Не поспішайте так, бо можна помилиться. Становить Оргона за собою. Ява сьма Тартюф, Ельміра Оргон. Тартюф, не помічаючи Оргона, Сприяє все мені задля моїх утіх. Я добре обдививсь по закутках усіх. Нікого там нема, і з думкою ясною. В той час, як Тартюф наближається, простягши руки, щоб обняти Ельміру. Вона відхиляється, і Тартюф бачить Оргона. Оргон, спиняючи тартюфа, заждіть, не кваптесь так з любовною жагою. І серденька свого так дуже не паліть. Ага, свята душе. Вже годі нас дурить. Як легко спокушав вас біс до злого вчину. Ви сватали дочку, а зводили дружину. Я все не розумів, до чого ви йдете. Я ждав, що скажете ви щось зовсім не те, але вже з дослідом дійшлось тепер до краю, і більше доказів я мати не бажаю. Ельміра до та Тартюха, втім, що зробила я, для мене честь мала. Але до цього я примушена була. Тартюф до Оргона. — Як? Ви вже певні. Оргон. Ну, без крику. не вгинайтесь. І зараз же мені з будинку вибирайтесь. Тартюф. — Та ж обіцяли ви, Оргон. Не час розмовам цим. Вам треба зараз же покинути цей дім. Тартюф. Це вам іти від сіль, Хоча ви й горді, пане. Будинок мій, нехай про це відомо стане, і я вам покажу, що ця крутня гидка і сварка ця мене ні трошки не зляка. Що ганячи мене. Нелегко дійдуть справи, що в мене спосіб є розбити план лукавий. За небо скривджене помститись і скарать тих, що тепер мене так вигнати хотять. Ява восьма. Ельміра, Оргон. Ельміра. Про що він тут казав? І що це означає? Оргон. Боюсь, я далибі? Так жарту в тім немає. Ельміра. Як, оргон? Помилку свою побачив я з цих слів. Той запис на мій дім клопоту наробив. Ельміра. Який там запис? Оргон. Так, це діло вже пропало. Та й інша річ мене турбує ще чимало. Ельміра, що знов? Аргон, дізнаєтесь, але заглянув мить, чи певна скринька там у хаті ще стоїть.